Першу патріотичну книгозбірню овариші провели влітку. Тоді для українських дітей, які через війну змушені були виїхати до Польщі, зібрали близько 15 ящиків книжок. До збору літератури знову активно долучилися мешканці міста та працівники РС. Волонтери та кожатомники власним транспортом доставили книжки у місто Лоць. Невеличку українську бібліотеку організували в одному з гуртожитків Лоцького товариства допомоги школі. Там мешкають українські підлітки, які навчаються у місцевих коледжах та ліцеях. Діти радіють можливості читати книги рідною мовою, бо в Польщі їх знайти практично неможливо. Дуже дякую громаді Вараша за вімкненість в це. Насправді це класна можливість показати, що ми тут підтримуємо один одного, що ми підтримуємо один одного на відстані. І це справді про те, що відстань віддаляє, а цінності об'єднує. 17-річний Олександр родом з Києва, навчається у Польщі на програміста та займається громадською діяльністю. Аби подякувати за підтримку, він організував серед однолітків збір гуманітарної допомоги для України. Посприяла йому в цьому вихователька Інна Курбатова, також українка, яка переїхала в Лоць після початку війни. Діти дуже відкликнулися на це. І ще того самого вечора почали приносити гроші. Хтось приносив 5 злотих, хтось приносив 10, хтось почав там приносити якісь продукти. Я їх закликала до того, що це не має бути багато чогось. Це може бути якась пачка каші, пачка муки чи якась бутилка олії. Це вже буде якийсь внесок в нашу спільну перемогу. Долучилися до збору допомоги керівництво і вихователі гуртожитку Лоцького товариства допомоги школі, знайомі та друзі. На запитання «Чому?» директорка Мажена Почедлік відповідає, що це нормально, природно. Одно і так має бути. Це трагедія, яка не повинна статися в Європі. Ми бачимо, як страждають діти, чиї батьки в Україні. Хтось воює, хтось працює, хтось ховається. Це просто неможливо уявити. Я також усвідомлюю, що будь-яка допомога важлива, але недостатня. Зібрану допомогу, а це продукти харчування, теплий одяг, засоби гігієни, волонтери передали у Вараський гуманітарний штаб. Вона буде спрямована на допомогу мешканцям деокупованих територій. Додатково члени ради організації молоді скинулися грошима та придбали для військових хімічні грілки, газовий балон і портативну газову плитку. Ці речі поїдуть на передову. Ми бачимо, як ця акція по збору книжок, вона перетворилась на таку патріотичну акцію єднання, взаємодопомоги. І я хочу подякувати ініціаторам цієї акції, дівчатам з молодіжної ради, усім, хто долучився до збору книжок, хто їх приносив, це жителі міста Вараш, працівники станції, управління освіти, школярі, взагалі всі. І також хочу подякувати і польській стороні, яка зорганізувала у місті Лодзі такий збір гуманітарної допомоги. І тут особливу увагу хочу звернути на те, що ця допомога була придбана в основному за рахунок, скажімо, кишенькових грошей українських підлітків, які навчаються в різноманітних коледжах, учбових закладах міста Лодзь і проживають у гуртожитку. Я вважаю, що з такою молоддю в нас в Україні є майбутнє.